якусь ломаку. Ломаку? Ви хочете ще? А цієї тендітної лозинки нам достатньо? Так! Ні, ні! Ну ж більше! Чим більше ломака, тим краще! Вибач, Джуніор, пудлику засмучувати не можна. Хапай, намовляй ходу! Вовчари, в погоню! Чому ти мене так лупила? Відволікала їхню увагу! Ой, треба відв'язати місток! А як ти думаєш, що я оце роблю? З'їли вовчиськи! Вовчари, сформуватись у вовчий міст! А що відбувається? Вони будують міст. А як вони це роблять? Я не знаю. Гаразд, погнали. І готова! Тепер нам точно капець! Бігом! Взята! Забий! О, Боже! Диви, яка там штукенція! Клас! Бігом до тієї штукенці! Погнали! Ти наче мавпа! Це ти наче мавпа! Вовчари! Сформуватись у вовчий човен! Човен! Та ви що смієте? Це було надто непередбачувано! Вовчари, сформуватись у суперину! Не знала, що вовки і субмариною можуть. По телеку такого не показували.